Вітаю вас на моєму творчому каналі студія Оліш Арт. Мене звати Ольга. Я пропоную вам мою авторську роботу. Ансамбль валяний з ніжної овечої вовни мерінос натурального шовку і декоративних волокон. Майже невагомий. Креативний дизайн, поєднання матеріалів природних відтінків, майстерно виконана робота зі створення тонкої повсті, вишуканий декор, гудзики-маківки – все це зробить вас неповторною, унікальною. Додаткова інформація в описі під відео. Щиро дякую за ваш інтерес до моєї творчості та поширення мого контенту.